не завжди ж вони там, приїжджають сюди, то до своїх піти на могилку і знову, ну виберемо ми сьогодні, чи обговоримо кандидатуру старости. Затвердимо ми їх на селищній раді, да? На сесії. Якщо ви не підтримаєте, якщо ви не допоможете, одна вона тут нічого не зробить. Так як я в районі, да? Я ж один сам нічого в полі не воюю. Да, я можу організувати, да, я можу згуртувати людей там, але знову ви повинні підтримати. Все. Другого я не розумію, не бачу. Роботи дуже багато є. Повірте мені, я ось об'їхав район перший, сьогодні об'єднана громада, дуже багато проблем у школах, дуже багато проблем в садочках. Там тече, ну, в тому числі Доброжанівська школа сьогодні тече. Да? Гімназія, ну просто там, я, чесно кажучи, навіть щоб хотів їсти, я б не сів там, не сів би там. Розумієте, дітей загнали в таке, то сьогодні ми робимо повністю кришу в Захарівській школі, будинок культури, перекрили, теж тік, поставили вікна, двері. Все це робиться за допомогою наших підприємців. Повірте, в бюджеті коштів нема. Хоч мені сьогодні задавали, а скільки ж нам сюди грошей йде? Зробимо ми такий аналіз, от чесно кажу, приїдемо із старостою сюди, приїдемо і от читаємося, от скільки ж зібрано податків на даній території і скільки потрачено. Повірте, не в вашу пользу буде. От чесно вам кажу. Чому? Тому що, дивіться, сьогодні субвенція приходить освітянська, сьогодні приходить субвенція медицинська, але тільки на лікарів, тільки на вчителів. Все останнє, світло, газ, от хто працює в школі, да? Знаєте, це все технічний персонал. Да, технічний персонал, утримання, ремонти там і так далі. Все це місцевий бюджет. І повірте, це дуже великі кошти, які ми, я ж вам тільки що казав, 5 мільйонів планували, а сьогодні треба 35, якщо подивитися по тих цінах. Де їх брати такі мільйони? Ну, ви ж самі знаєте, ну, скільки ви кажете, от за городи там, ну, скільки город? Ну 150 гривень, да? Чи скільки платите? Навіть менше. Навіть менше, так? Да? Ну що це, такі великі городи? Да, оце все йде в місцевий бюджет. Ну що ж то зібрати? Ось навіть садочок відкрити. Ми сьогодні в Доброжанівці там задавали питання. Ну не можемо ми содержати за 5 дітей дитячий садочок. Як би ми не хотіли. Хоча, чесно кажучи, от для мене дитина повинна бути в садочку. Навіть якщо мама не працює, вона повинна бути в садочку. Чому? Вона повинна готуватись до школи. Да? Вона повинна гуртуватися в колективі, вона повинна розвиватися там по цьому. Але, ну вибачте, якщо 5 дітей, треба завідуюча, да? Хоч не хоч, бо не відкриє санстанція ж не дасть нам. Треба медсестра, треба, і набирається, що в 4-5 разів більше, ніж тих дітей, персонал. Але треба думати, яким чином, от в мене думка все-таки про Доброжанівську школу, що там робити комплекс, такий як в Сирові сьогодні, як на Багемці, школа-сад. Да. Скоріше всього, що, мабуть, вихід у цьому. Хоча там треба все перестраювати, треба все робити, щоб діткам там було зручно. Бо це ж маленькі дітки, вони спадки лягають там і все. Знову підвозу, дороги. Дуже багато є проблем. Хоча за останній рік, мабуть, тільки той, хто не хоче цього бачити, все-таки дуже багато робиться по будівництву, можна сказати, нових доріг, бо це не ремонт, це будівництво нових доріг. Подивіться, Криве озеро Первомайське. Да. Дуже серйозно. Там всього-навсього від Берізків до Кривого озера, отой кусочок стоїть там, по-моєму, 274-275 мільйонів. Дуже великий. Знову ж таки, якби ми вміли цінувати і вміли по цьому. Сьогодні вже там, де зробили, вже колія. Великогрузні машини, але на сьогодні губернатором нашої області прийнято рішення про пересувні закуплене оборудовання, пересувні вагові комплекси. Будуть їздити і по селах, і дуже великі штрафи будуть. Через те, що ми по-другому дороги не збережемо. Ми не вспіємо їх ремонтувати, ми не вспіємо їх робити. Значить, по слідуючому року буде закінчена до Первомайська дорога, і туди і на Миколаїв. І проєкт робиться дороги Берізки через Врадівку, Захаровка, Івановка,
Ну, пам'ятаєте, ота дорога, що ми їздили на неї на Ніколаїв, аж до Миколаєва. Дуже важко це все просувається, дуже, ось навіть Березківська траса, ще в березні місяці вже був проведений тендер, виділені кошти, але судові тяжби пішли, от, і оце тільки тепер рушили її робити. Дуже непросто, але треба рухатись вперед. Треба щось робити. Ми перетворилися з самої, можна сказати, багатої країни. Ми вийшли після розпаду Радянського Союзу, вийшли одною із самих багатших союзних республік. Сьогодні далеко це не так. Через те десь ми впустили, десь щось не зрозуміли, десь щось пішли не по тому шляху, а десь просто опустили руку, мабуть. Через те треба починати з самого малого. В себе на подвір'ї, в себе в селі, в себе в громаді. Так, мабуть, треба робити. Знову таки, як би ми не хотіли, як би ми сьогодні, треба трошечки піднімати авторитет громади. Робити все це разом. Воно й берегтися буде. Ви знаєте, от ми колись у Радівці, пройшов я, дивлюся, все повалене, поломані скамеєчки, все, хлопці, поїхали. Поїхали в Березківське лісництво, вибрали там досочки. Як її зробити? Вже вирішили, що будемо робити 30 сантиметрів так, бо якщо поставиш так, воно ж ламається. Ми пішли у школу першу, там ще сохранився білий наш земляк, да? В Доброжанівській школі. Так. Він сохранив майстерню. Я попросився в нього, щоб шліфанути. Да. І він каже, ви ж розумієте, ми ж не можемо дітей, ми ж не маємо права, бо там станок по цьому. Я кажу, ні, їх треба. От давайте по цьому. Він зразу не зрозумів. Давайте, кажу, хай ми будемо подавати, а вони будуть переносити. І вже ставимо ми скам'ячки в парку. Чую, прийшли дітки, і це, обично ж на скамейках пишуть, хто кого любить, там, да? Да, ще щось там по цьому. А це, каже, ні, ти це не роби, каже. Пам'ятаєш, це ж ми, каже, робили своїми руками. Тепер вони всі. Да. Представляєте, наскільки воно так врізалося в пам'ять? Ми робили своїми руками. Ось де соль, бачите, в цьому, що якщо ми десь щось там зробимо, воно буде берегтися краще, і цінуватися, через те ось так. І щоб багато не говорити вам, хочу запропонувати вам кандидатуру для обговорення. Для проведення громадських слухань нам необхідно обрати голову громадських слухань. Пропоную головою громадських слухань обрати Візняк Ірину Васильівну. Хто за те, прошу проголосувати. Ірина Васильівна. На порядку денному у нас буде розгляд кандидатури Аланджі Людмили Олександрівни на посаду старости Старостинського округу, Доброжанівського старостинського округу. І друге, необхідно нам затвердити такий регламент громадських слухань. Наступне слово громадських слухань 20 хвилин, на доповідь до 5 хвилин, на кожну із найбільш двох співвідповідей до 5 хвилин. І також відповіді на питання до 3 хвилин. Так, і на виступ в обговоренні до 5 хвилин. Хто за, прошу проголосувати. Так, утриманих немає. Так, ухвалили. Будь ласка, хто має щось сказати, запитати? Лічильну комісію ще. Лічильну комісію, я вибачаю ще. Думаю, що мало людей, одну людину. Одну людину. Так. В кількості однієї людини. Будь ласка, пропонуйте. Анатоліївна секретар. секретар.
Людмила Васильівна, Да. будь ласка. Політь. Порахуєте. Порахуйте, так. Можете там стояти. Так. Миколу Леонідовича ми вже заслухали. Будь ласка, є в когось щось сказати? Людмила Олександрівна? Я, наприклад, з нею працювала, ну так, не працювали, а були депутатами сільської ради. Хочу сказати, що людина образована, відповідальна, добросовісно відносилася до всіх своїх доручень, завжди їх виконувала, завжди бачила навіть те, що хтось інший не бачив, вона приходила і піднімала питання, що треба там і там щось виконати. Тобто я рахую, що ця людина справиться з своєю роботою. Це правильно. Так. Молода, да, дякую за підтримку. Дуже дякую за підтримку. Я дякую, що ви сьогодні покинули свої справи і прийшли сюди щоб на громадські слухання обговорити мою кандидатуру. Знаєте, я сьогодні не хочу багато обіцяти, тому що дуже зараз важко працювати в тому всьому. Але я думаю, все, що від нас залежить на сьогодні, від мене що залежить, я все буду підтримувати, все буду старатися прислухатися до думки громади і допомагати чим зможу. Словом, ділом, що від мене залежатиме, то я все буду робити. Що планую, то все будемо, я ж кажу, дуже планів багато є, що зробити. Як вони будуть виконуватися, як ми будемо шукати оці ходи і виходи для того, то теж, я ж кажу, будемо все старатися для того зробити як належним чином. Я хочу, щоб ви знали, що ви при будь-якій нагоді можете звернутися до сільської ради, отримати всі необхідні послуги, які надає сільська рада, вислухати, які у вас проблеми, завжди звертайтеся. Що я можу, те я все вам допоможу. Разом з підтримки Миколи Леонідовича, я думаю, разом з вами, з усіма, ми справимося. Ось таке. Удачі. Да, дякую. А чи в нашій силі зняти з усіх орендаторські права? Саме нам на успіху терпіння. Які орендаторські права? Обикновені. А де ви бачили орендаторські права? У орендаторів. Що це таке? Скажіть, бо я не чув. Нам може інтересно. Успіху. Саме головне, удачі, з Богом Да. помощі. Я дякую, Нам за дякую. дрова. За дрова ну якось будемо вирішувати, бо дрова дійсно. А, так. Я тебе позичу, У вас є 8 тисяч, дасте мені, я заплатю за те, що дурі порубаю. Прохання до Миколи Леонідовича, щоб ви підтримували нашого кандидата, щоб допомагали. Ну, будемо підтримувати, будемо і питати. Щоб Ну, ви знали, конечно, у нас на конечно. сесіях дуже непросто проходять сесії, в тому числі і звідти Молоденька, щоб не заклювали. не заклюють, вона не дасться, але Треба буде Але підвести треба- ми за. Хорошо, я дякую. треба старатися, треба Да, робити, треба будемо оперувати старатися. цифрами, фактами, Да. треба знати обстановку через те, що по-іншому, мабуть, працює. Ну, це все приходить із. Звісно, У звісно. мене ще одна до вас просьба перед тим, як поставити на голосування. Ви знаєте, що в останній час, ось буквально останній тиждень, 10 днів максимум, сильно загострилась ситуація з коронавірусом. Прошу дуже вас, подумайте над тим, сьогодні, крім вакцинації, іншого шляху немає. Як захистити себе і своїх рідних, близьких. Через те сьогодні вакцини є в достатній кількості. Не слухайте ті всі казочки, що розказують там. Навіть, я так кажу, навіть якщо 5-10% збереже життів людей, то воно того стоїть. Бо життя дається тільки один раз. І назад возврата нема. У нас дуже багато земляків на сьогоднішній день вже, як то кажуть, відійшли в інший світ тільки за коронавірус. Через те бережіться, бережіть своє здоров'я. Ну, що таке нині в наше время коронавірус? Я вам, люди добрі, скажу, хочете вірте, хочете ні.
це людська жадібність до чужого майна. Що случилось? Ну, може, трохи і є і цього, але Ну, це трохи, сьогодні, якщо трохи, сьогодні хвороба є. вибачте, то людей не Дуже вбивають, серйозно. тим паче людських дітей, якщо трохи. А якщо вже багато, то це вже, естественно, все сплановано, все, як кажуть, по полочках. Ну, нещасний випадок у людини може бути всього-навсього один раз. Ну, постійно все життя, це ви вибачте мене. І одні й ті самі люди на одні й ті самі граблі. Це ви хочете мені на сьогоднішній день сказати, що це не сплановано, да? І кимось не Я не покладено. розказував вам Щоб сплановано ми чи не були всі сплановано. Я руки кажу чистенькі, по гарненькі, факту. дали комусь. От ви кажете, обов'язково маски надівати і рукавички теж. Давайте я надіну маску, надіну рукавички, прийду до вас в Радіївське туди Будь ласка, я давайте читаю проголосуємо за єдину кандидата маску. Олексію Людмилу Олександрівну. Давайте. Ми за. Удачі! Я ж кажу, Всі піддержуємо. Дякую Да. за підтримку. Дякую за підтримку. Ну, Олександровна, вибачай, що не перебуває.